Всіх вітаю. Сьогодні 23 квітня 24 року. Абрикос Wondercode має такий стан на цей час. Запилення пройшло чудово. Ось так виглядає абрикос цунамі. Запилився трохи гірше, ніж Wondercode, але плодів достатньо. Абрикос Sweet Red теж запилився гарно. Це в нас абрикос Mediabel. Теж запилення дуже чудове, треба нормування. Ось так запилився абрикос Primaya. Це дуже смачний абрикос. Доволі крупноплідний, якщо провести нормування. Абрикос Early Red Orange. Ранній смачний абрикос. Запилення чудове. Абрикос Селена. Ще не скинула юбку. Але запилення, бачу, пройшло чудово. Так виглядає Bella Diamola. Треба буде нормувати, бо дуже багато. А це Черікос. Такі ледь-ледь видно. Маленькі ще. Ось так тримає нагрузку Магадор. Супер. Це перше сигнальне. А це в нас Самурай. Теж перше сигнальне по доношенню. Альбінова, як завжди, вона постійно з перегрузом. Ось що твориться. Треба нормувати буде. Це Кармен Топ. Теж перше сигнальне. Кажуть, сорт дуже смачний. Побачимо. Це в нас Magic Code. Перше сигнальне по доношенню. Ну, побачимо. Кажуть, теж абрикос. Товарний, промисловий. Абрикос Lady Code. Теж бачу, нагрузка доволі непогана. Перше сигнальне по доношенню. Абрикос Фартолі. Перше сигнальне по доношенню. Абрикос Sweet Code. В тому році були сигнальні плоди, пару штук. Дуже смачний сорт. В цьому році, бачу, тримає загрузку. Дуже класно. Це в нас Пріція. Дуже ранній сорт. Смак набирає тільки, коли повністю достигне, буде м'який. Якщо зеленуватий, кислуватий. Це в нас Робіста. Дуже гарний, смачний сорт. Такого червоного кольору. Загрузка нормальна. Бува дуже перегружається врожаєм, що треба нормувати. В моєму випадку в цьому році нормувати не треба. Це новий сорт. Це Гладі Бібер. Кажуть, смачний. Побачимо. Сказати нічого зараз не можу. Так, це ананасна група Шалах. Запилився доволі непогано. В тому році були перші сигнальні плоди. Абрикос мені сподобався. Дуже солодкий, такий гарного такого біло-жовтого кольору. Побачимо в цьому році. Так, це Робада. Тут загрузка просто бешена. Треба нормувати, бо абрикос сам крупноплідний. Смачний, щоб була товарність, треба прорядити трохи, бо дуже багато, прям дуже. Дивіться. Насолода вся в плодах. Теж вважаю, що треба буде нормувати, бо це занадто. Харогем весь в плодах. Теж треба проводити буде нормування по-любому. Так, тотем. Ну, бачу, непогано зав'язався. Бо в тому році було пару сигнальних плодів. Сорт дуже гарний. Дуже смачний. Дуже такий яскравий. Червоний такий. Просто пушка-ракета. В цьому році вже зніму відеоогляд про цей сорт більш докладніше.
Фрісон перегружений врожаєм дуже сильно. Непоганий пізній сорт абрикосу. Так, це в нас фуего. Плодів теж дуже багато. Я його трохи омолодив, бо дуже великий спрос на живці. Ось який приріс має на цей час. Це зверху. Але й достатньо тут буде абрикос. Гляньте навантаження. Шикарне. Це в нас фуего. Абрикос Белгаруш. Плодів достатньо. Перше сигнальне плодоношення. Сорт абрикосу Мемфіс. Перше сигнальне плодоношення. Цікавий пізній сорт. Вже має ось такий приріст. На 23 квітня. Ось так виглядає абрикос Пуая Кот. В принципі, запилився непогано. Абрикос Нельсон. Теж більш-менш тримає завантаження. Це перші сигнальні плоди в цьому році. Це сорт Ванілла Кот. Були перші сигнальні плоди 23-го року. Сорт дуже смачний. Дуже солодкий з класним присмаком. Плодів дуже багато нацепляв, треба буде проводити нормування. Ось так виглядає дерево. Моніліозу ніде нема, бо проводились обробки, проводив захист. Ось новий для мене сорт абрикосу Джингат. Вже має такий гарний приріст, сантиметрів, напевно, по 20. І ось такі маленькі абрикоски. Ми побачимо, що воно таке. Перші сигнальні плоди абрикосу Колорадо. Кажуть, перспективний сорт абрикоса. Ну, побачимо. По перших сигнальних складно буде сказати, але будуть інші роки плодоношення. Буду знімати відео і розказувати, як який сорт себе показує. Абрикос Спрінг Блаш. Теж перші сигнальні плоди. Ось який приріст на 23 квітня. Маємо на абрикосі. Це дуже ранній сорт під назвою Лука. Теж дав перші сигнальні плоди. В тому році я дуже обкрамсав своє дерево. Дуже великий попит на цей сорт. Маю ось отакий вже приріст. Будуть живці для літньої окуліровки. Звертайтесь. Ну і так само побачимо, що воно таке. Що це за сорт такий. Сорт абрикосу Фарбелла. Тримає врожай непогано. Теж перші сигнальні плоди. Абрикос Фаркло. Плодів менше, ніж на Фарбеллі, але є. Теж сигнальні. Фарбеллі, як завжди, з врожаєм. А це в нас німфа. Запилюється кожен рік дуже-дуже класно. Смачний абрикос, дуже врожайний. Кіото. Запилюється кожен рік дуже добре. Треба буде нормувати по-любому. Бо дуже багато начіплялося. Харостар так запалився. Ну, а тепер прийдуть дощі, прийдуть на завтра. Четвер, п'ятниця, якщо буде нормальна погода, буде вже вносити препарати від кластероспорозу.
Потім зніму відео коротеньке і викладу в шортс. Всім дякую за увагу. До побачення.